України та світу. Дізнайтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Цінове послаблення. В Україні можуть знизити тарифи на опалення та ціни на дизельне пальне, що обіцяють чиновники. Мертва риба та небезпечні мікроби. У Черкасах б'ють на сполох через забрудненість річок. Хто у цьому винен та куди змило кошти на очисні споруди? Болюче дитинство. Вихователі в інтернату на Закарпатті звинувачують у насилі над дітьми. Які кадри збурили регіон? Овіяний легендами та отрутою. У Парижі терміново припинили роботи з відновлення Нотр-Даму. Чому архітектурну пам'ятку можуть сховати від очей туристів? Зруйноване перемир'я терміново. Зібратися для переговорів у нормандському форматі просить Еммануеля Макрона, Ангелу Меркель та Володимира Путіна президент України Володимир Зеленський. Про це він написав на офіційній сторінці у соцмережах. За його даними, сьогодні біля Павлополя загинуло 4 українських військовиків. Їх обстріляли з ручного протитанкового гранатомета. Вогонь вели з боку супротивника. Президент додав, що Україна прагне миру. А сьогоднішній інцидент спрямований на підрив перемир'я та переговорного процесу в цілому. Крайнє розчарування висловив спеціальний представник США в Україні Курт Волкер. Він зазначив, що український президент робить все можливе для встановлення миру. Справа Катерини Гандзюк. Уже до кінця тижня Владислав Мангер отримає повідомлення про завершення досудового слідства. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Мангер зможе ознайомитися з матеріалами справи та піде під суд, додав генпрокурор. Нагадаю, голову Херсонської облради Владислава Мангера звинувачують в організації нападу на Катерину Гандзюк. Близько року тому активістку облили сірчаною кислотою. Після багатьох операцій жінка померла у лікарні. 5 нападників уже відбувають покарання у в'язниці. Один із посередників під слідством. У справі досі шукають організаторів. У причетності звинувачують керівництво Херсонської області. В цій справі залишається ще один фігурант, пан Левін. Він же прізвисько Москал, який переховується від правосуддя. Не тільки українські правоохоронні органи, а й наш і спецслужби наших стратегічних союзників зараз займається тим, щоб його в рамках рішення Інтерполу затримати і екстрадувати в Україну. Вважаю, що це цілком можливо з тої інформації, яку ми маємо. Якщо ми отримаємо правдиві покази, у нас може бути просування і по іншим фігурантам цієї справи для того, щоб остаточно зняти усі запитання близьких загиблих. Іншу гучну справу Оксани Макар сьогодні згадувала у Миколаєві. Центральний районний суд міста розглянув клопотання про перегляд вироку Євгенові Краснощоку. Нагадаю, його визнали головним винуватцем у смерті Макару 2012-му. Краснощок разом із двома друзями збалтували дівчину та намагалися спалити тіло. Вона померла у лікарні від травм. Що там було виявлено обстоятельствами? Рішення Європейського суда приділ публіка, которая проливает свет на нарушение аналогичное в моем уголовном деле. Ни апелляция, ни кассация на это не обращает внимания. У меня есть документы, которые подтверждают наличие телесных повреждений, которые были у меня выявлены. На это никто не обращает внимания. Прокуратура просто-напросто ничего делать не хочет. Короче, статья 367, 369, 370, 376 Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив. У задоволенні заяви засудженого Краснощука Євгенія Олексійовича Кирмова. Ухвала може бути оскарженою до Миколаївського апеляційного суду через центральний районний суд міста Миколаєва протягом 7 днів. Встановити спеціальний знижений тариф на електроенергію для металургійної галузі вимагали сьогодні в Києві. У столиці біля будівлі НКРЄКП мітингували металурги з усієї країни. Чи почуло людей? Дивіться у сюжеті. Гуркіт будівельних касок та барабани. Так, під будівлею Нацкомісії з регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг розпочався робочий день. Тут металурги з Запорізького титано-магнієвого заводу разом з представниками інших промислових підприємств вимагали скасувати рішення про збільшення ціни на електроенергію. Металурги кажуть, збільшення вартості електроенергії призведе до зростання цін на кінцеву продукцію. Для нас будь-яке повищення, навіть мінімальне, влече сумасшедшу нагрузку.
львиную долю себестоимости продукции составляет электроэнергия. Как только она вырастает, естественно, вырастает себестоимость. Моментально наша продукция стает неконкурентоспособной на мировом рынке. Предприятие нерентабельно. Все вот это, что сейчас происходит с тарифами, просто приведет к убийству титановой промышленности в Украине. Аби не завищувати ціну на продукцію, виробники змушені заощаджувати на виробництві. Будуть урізати програми модернізації та навіть зарплати і соціальні пільги для металургів. Такі умови можуть змусити працівників виїжджати на заробітки. Разом із тим, люди кажуть, хочуть працювати у власній державі. Тож збираються боротися до кінця. Предприятию приходится экономить на всем. Зарплаты, премии. Ну, а это все сказывается на вообще социальном уровне жизни, ну, не только работников, но и их семей. Если учесть, у нас на предприятии около 3500 рабочих мест. Да? Если учесть их семьи, это больше 10 тысяч человек. Мы мало того, что единственные, мы уникальные. В Европе мы единственные. В мире мы в шестерку входим. То есть таких нет заводов. Украина мало того, что получает колоссальный доход от работы этого предприятия, так еще и сохраняет, да, какой-то авторитет все-таки. Да? Ну, это солидно иметь такое предприятие у себя в стране. Проблема завищеної ціни на електроенергію торкнулася не лише титано-магнієвого комбінату. Робітники Запорізького феросплавного заводу під стінами Нацкомісії вже п'ятий день. Кажуть, за цей час з НКРЄКП навіть ніхто не вийшов, аби поспілкуватися з пікетувальниками. Петицію, яку подали металурги, зареєстрували. Тепер чекають на відповідь. К сожалению, рабочие группы две состоялись, были переговоры, но те условия, которые мы выдвигали по цене по электроэнергии, которые мы будем рентабельны, которая должна быть, которая справедливая, на сегодняшний день не выполнены. Ставят такой тариф, который, ну, есть на сегодня. Они подняли его, говорят, что вот такой тариф должен быть. Но его никак не обосновывают, его никак не могут нам довести в полной мере, откуда он взялся. Промисловці не втрачають надії, що все-таки НКРЄКП піде на зустріч металургам. Хоча боротьба за зниження тарифів на електроенергію для галузі триває майже рік. Люди зверталися до Кабміну і до Нацкомісії, але відповідей так і не отримали. Ксенія Барвіненко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер. Боротися за зниження тарифів обіцяють у політичній партії «Опозиційна платформа за життя». Там переконані, що перегляд цін на комуналку – це єдина умова для виведення українців за межі бідності, куди їх завела попередня влада. Обязательно должны быть пересмотрены тарифы, потому что это бедность, которая охватила страну, это следствие этого тарифного геноцида в том числе. И наши договоренности с Российской Федерацией, они будут реализованы. И даже в отопительный сезон будет снижена цена. Поэтому это ключевое, что для того, нужно сделать для того, чтобы вывести людей из бедности, из тотальной бедности, куда их погрузил уходящий в отставку режим. Чи очікувати громадянам знижок на пальне та зменшення тарифів на тепло? Ці питання обговорили на брифінгу у Міністерстві інфраструктури. Подробиці знає Юлія Жешко. Якою буде ціна на паливо? З цього питання розпочали спільний брифінг міністр інфраструктури Володимир Омелян та представник президента в Кабміні Андрій Герус. Останній запевняє, вартість дизельного палива незабаром може суттєво знизитись, адже Україна нарешті знайшла, чим замістити продукцію із Росії. Поставки дизелю трубопровідним транспортом з 1 серпня зупинені, але ми чітко бачимо, що ті, хто ці поставки робили, вони дуже зацікавлені продавати далі диспаливо в Україну. В липні місяці вони накачали багато цього диспалива на склад, на нафтобази. Якщо звичайні перехідні місячні залишки десь 15-20 тисяч тонн, то на кінець липня це було майже 65 тисяч тонн. Тобто ми бачимо, що відповідна компанія хоче продавати в Україну, але не хоче сплачувати мито до державного бюджету України. Йдеться про додаткове мито, яке запровадили, аби скоротити поставки трубопроводом із Росії. Та попри це, кмітливі підприємці все ж знайшли спосіб, як обійти оподаткування. У місті Гомель дизельне пальне перекачують із труби в цистерни і вже далі везуть залізницею. У команді президента цю схему планують ліквідувати. А от щодо нафти ситуацію вже вдалося владнати. За словами представника президента, дефіциту уже немає. В серпні я оцінюю, як буде профіцит. З того, що ми бачимо, вже зараз направляється в Україну, з того, як ми бачимо, як Proton Energy, Wexler залили нафтобази в кінці липня, ми бачимо, що в серпні місяці буде навіть, мабуть, певний профіцит.
Я вже сказав, поставки по морю збільшились в 3-4 рази, поставки з Білорусі збільшуються на десь 25%. Наступне питання на розгляді не менш важливе – запровадження ринку електроенергії. Підприємці запевняють, до цього поки не готові. Мовляв, це робить бізнес збитковим. І в команді президента таку думку підтримують. Ми неодноразово виступали за те, щоб відтермінувати таке введення ринку, яке відбулося 1 липня. І президент України подавав 2 законопроекти в парламент, переконував або намагався переконати прем'єр-міністра. Але, на жаль, не був почутий, і уряд і парламент вирішили, що це має відбутися з 1 липня. І, власне, це відбулося із зростанням ціни електроенергії на 25%. Наша базова позиція – просто перекласти це на кінцевого споживача – це не є правильно. Кінцевий споживач більше заплатить, хтось більше заробить. Ми зараз розробляємо механізми пониження мінімум 10%. Стосується це не лише підприємства і платіжок, які отримують пересічні українці. Результати переговорів планують представити вже за кілька тижнів разом із новою схемою виплат по субсидіях. Юлія Жешко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Нарешті стало відомо, коли запрацює Верховна Рада у новому складі. Ймовірну дату назвав представник президента у Кабміні Андрій Герус. Каже, що після першого засідання почнуть переговори про кадрові призначення. Парламент збереться, мабуть, 3 вересня. І, відповідно, 3 вересня будуть ці призначення, ці або інші. На сьогоднішній день ми зайняті трошки іншою роботою, але дуже важливою, дуже практичною. І сьогодні це ми говоримо про нафтопродукти, і потрібно займатися тим ринком. І краще займатися чимось корисним зараз, аніж вести якісь перемовини про якісь майбутні призначення. Збільшити податки для мільйонерів та покращити умови праці для робітників пропонує виконувач обов'язків голови парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Політик запевняє, що сприятиме тому, аби новий склад Верховної Ради проголосував відповідні зміни до Трудового кодексу. Це фактично рабство людей, які працюють на роботодавців, які працюють на головного роботодавця держави. Тому наше завдання заключається в тому, щоб привнести на законодавчому рівні нові соціальні стандарти, новий рівень оплати праці, переглянути прожитковий мінімум. І я вважаю, що почати потрібно і новому керівнику Комітету соціальної політики, і новому міністру соціальної політики, новому прем'єру і новому президенту всім разом з прийняття у Верховній Раді України Трудового кодексу. Я сьогодні підписав всі необхідні документи і передав Трудовий кодекс від депутатів 8-го скликання депутатам 9-го скликання. Порушення в округах змусили ЦВК перенести передбачену законом дату оголошення офіційних результатів. Разом із тим, комісія назвала імена ще 6 нардепів, які перемогли по одномандатних округах. Офіційно встановлені результати голосування у 193-му окрузі. Там переміг кандидат від партії «Слуга народу» Ігор Марчук. У 69-му кандидат від «Єдиного центру» Віктор Балога. У 119-му Михайло Бондар від «Європейської солідарності». У 207-му Максим Зуєв від «Слуги народу». У 209-му Валерій Зуб від «Слуги народу» та у 198-му самовисуванець Сергій Рудик. Попри рішення ЦВК щодо останнього округу, досі точаться дискусії. Округ 198-й, Черкаська область. Там із значною перевагою переміг Сергій Рудик, чинний народний депутат. За даними ЦВК, Рудика підтримали 30% місцевих жителів. На підставі протоколу окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 198 з поміткою «Уточнений», визнати обраним народним депутатом України Рудик Сергій Ярославович. Опонент Сергія Рудика Юрій Кермазін протягом останніх кількох днів подав 5 клопотань до судів. Мовляв, члени окружної виборчої комісії із порушенням склали протокол. Та за всіма рішеннями судів результати виборів є остаточними та перерахунку не підлягають. Днями за цією справою має відбутися засідання 6-го апеляційного суду міста Києва. Та адвокат Сергія Рудика впевнений, все це політична помста, яка не має юридичного підґрунтя. Тим паче, що різниця між рейтингами кандидатів чимала. Юрій Кермазін набрав лише 5%. Голосів. По, возможно, заказу, либо каким-то другим обстоятельствам пытаются просто сорвать выборы на данном округе и заставить Центральную избирательную комиссию сделать повторный перерасчет. Мы считаем, что выборы прошли честно, полностью соответствует законодательству. На тот момент, когда был подсчет голосов, все кандидаты не подавали каких-то скарг, не оскарживали. А почему-то иски появились именно сегодня.
Незважаючи на намагання опонентів зірвати виборчий процес, під час підсумкового засідання Центральної виборчої комісії Сергій Рудик особисто підписав протокол, тож офіційно є майбутнім нардепом від 198 округу. В опозиційній платформі «За життя» вимагають негайного припинення повноважень складу Центральної виборчої комісії. Політична сила звинуватила ЦВК у прийнятті результатів з 50-го виборчого округу, де досі тривають кримінальні провадження щодо фальсифікації виборів. У ЦВК також відмовилися побачити масовий підкуп виборців на 52-му окрузі у Донецькій області, 49-му та 105-му окрузі на Луганщині, таким чином порушивши принципи демократії, йдеться у заяві. Європейська рада призначила нового головного дипломата ЄС. Ним стане міністр закордонних справ Іспанії Жозель Борель. Хто такий Борель та чому його не люблять російські ЗМІ, знає Ірина Іванова. 72-річний Жозеп Борель – міністр закордонних справ Іспанії. Досвідчений політик, жорсткий дипломат, який часто висловлюється зовсім не дипломатично. Є членом Іспанської соціалістичної робітничої партії. У 2000-х був головою Європарламенту. Його вважають найбільш досвідченим іспанським соціалістом. Володіє 5 мовами. Дуже пишається своїм простим походженням. Жозеп Борель родом з каталонського села. Дитиною працював у батька в пекарні, а початкову освіту добував самотужки. Згодом освоював аерокосмічну інженерію та економічні науки в Мадриді. Стажувався у США, Франції, захистив докторську дисертацію. Попри те, що Борель виходить з Каталонії, він рішуче не підтримує ідеї про визнання незалежності регіону. У жовтні 2017-го, в розпал каталонської кризи, політик запам'ятався іспанцям яскравою промовою на багатотисячному мітингу за збереження єдності Іспанії. Прапор – це не просто кольоровий шматок тканини. Прапор презентує ідентичність, а вона у нас і каталонська, і іспанська. Борель відомий і своєю антиросійською риторикою. Приміром, якось сказав, що Росія – давній ворог Іспанії, викликавши обурення Кремля. А російські ЗМІ назвали його одним з головних критиканів країни, який будує кар'єру на гучних випадах у бік Москви. Жозеп Борель неодноразово заявляв і про підтримку територіальної цілісності України. Хоча при цьому минулого року на зустрічі з Лавровим заявив, Іспанія підтримує зняття санкцій, якщо Росія виконає Мінські угоди. Та головним завданням Бореля на новому посту стане захист європейських цінностей і підтримка політики безпеки. Як міністр закордонних справ і колишній президент Європарламенту, Жозеп Борель буде яскравим представником і захисником інтересів та цінностей Європейського Союзу у світі. Після рішення Європейської ради про призначення іспанця, його формально має затвердити Європарламент. Але сумнівів у тому, що саме Борель стане головним дипломатом у ЄС, уже немає. У будь-якому разі оновлення складу Єврокомісії – це шанс, зокрема, перезапустити закордонну політику Європейського Союзу. Жозеп Борель обійме посаду головного дипломата ЄС з 1 листопада цього року, коли завершиться каденція Федеріки Могеріні. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Хочеш рятувати мігрантів – плати 1 000 000 євро. Італія штрафуватиме кораблі активістів, які займаються порятунком біженців у Середземному морі, якщо заходитимуть у порти країни. Чому ухвалили таке рішення, розкаже Тетяна Логунова. Солідарність – це не злочин, скандують протестувальники перед італійським сенатом. Депутати розглядають декрет, який значно ускладнює роботу благодійних організацій з порятунку біженців на морі. Та гасла людей, вочевидь, захотіли почути не всі присутні в залі – за 160 сенаторів. Присутні 289 сенаторів, проголосували 238. Необхідна кількість голосів – 109. За сказали 160 сенаторів, декрет схвалено. Раніше цей документ вже схвалила нижня палата італійського парламенту. Тепер залишився останній формальний штрих – автограф президента. Закон набуде чинності, щойно його підпише Серджіо Матарелла. Новий закон, на ухваленні якого наполягав віце-прем'єр і міністр внутрішніх справ Матео Сальвіні, передбачає драконівські штрафи для суден благодійних організацій, що рятують біженців у Середземному морі, у випадку, якщо вони без дозволу зайдуть у територіальні води Італії. Декрет дозволяє затримувати капітанів, які ігноруватимуть заборону, конфіскувати їх кораблі і врешті-решт штрафувати порушників на суму до 1 000 000 євро.
За несанкціоноване заходження в порт італійці показово карали і раніше. Наприкінці червня карабінери заарештували німкеню Каролу Ракете, капітана Sea-Watch-3. Жінка, незважаючи на заборону, пришвартувала судно у порту острова Лампедуза і висадила на берег 40 врятованих мігрантів, які більше двох тижнів перебували на борту корабля. Ракети затримали, відправили під домашній арешт, але потім звільнили, наказавши негайно залишити Італію. Привіт, я Карола, і це я була капітаном під час останньої рятувальної місії. Ми привезли на Лампедузу без дозволу італійського міністерства внутрішніх справ 40 людей. Мій випадок показав, що європейська міграційна політика не працює. Хочу подякувати за солідарність і підтримку, яку ви всі продемонстрували. Але поки уся увага була прикута до мене, у Середземному морі нічого не змінилося. Порти Італії надалі закриті для суден, що рятують біженців. Їм забороняють швартуватися, допоки європейські країни не зголосяться прийняти людей, які перебувають на борту. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ворог біля воріт. Після розстрілів американські правоохоронці шукають винних у зростанні внутрішнього тероризму. Який радикальний шлях боротьби з такими злочинами пропонує Байден? Відповіді знає Дмитро Анопченко. Від сьогодні центр щодо розслідування масових розстрілів переміщується сюди, до штаб-квартири ФБР у Вашингтоні. Директор бюро Крістофер Рей дав команду всім своїм регіональним підрозділам відкласти інші справи і зосередитися на нових перевірках. Зробити все можливе, аби запобігти новим злочинам, таким, як Америка вже бачила цими вихідними в Ель-Пасо і Дейтоні. Це завдання будуть виконувати регіональні підрозділи відомства, а координуватиме їхню діяльність група найкращих співробітників бюро тут, у Вашингтоні. Поговоривши з ними, журналісти Wall Street Journal сьогодні пишуть. В останні роки американські силовики переймалися передусім протидією загрозі ісламського екстремізму і прогледіли, що білі терористи-одинаки – не менша загроза для Америки. Газета з'ясувала, ФБР зараз розслідує 850 справ про так званий внутрішній тероризм. І фігуранти цих справ, ви здивуєтеся, зовсім не приїжджі, зовсім не емігранти. Здебільшого це білі американці, люди, які розчарувалися, люди, які озлоблені, люди, які мають російські погляди і беруться за зброю. І скоюють ті страшні, але зовні невмотивовані злочини. Ситуація зайшла надто далеко. І з нею щось потрібно робити, і терміново. І з цим погоджуються всі, та вже через рік вибори. А значить, нинішня адміністрація до жорстких заходів не вдаватиметься. Розуміючи це, збройову карту вирішив розіграти головний суперник президента Джо Байден. Причому його пропозиція максимально радикальна – цілковите табу на володіння американцями бойовою вогнепальною зброєю. Заборонити її Байден хоче після виборів 2020-го, якщо, звісно, на них переможе. Бойову зброю слід оголосити поза законом і крапка. У другій поправці не йдеться про те, що не можна обмежувати види зброї, якою громадяни можуть володіти. Не можна ж купувати базуку або мати вогнемети. І люди, які як аргумент говорять, а як же свобода, як же права, нам потрібен захист від дій уряду, то їм щось інше потрібно для цього, а не зброя. В одній з найпопулярніших програм CNN – шоу Андерсона Купера, яке дивляться мільйони, Байден озвучив і подробиці свого плану. Зброю, яку він хоче оголосити нелегальною, в американців не конфіскують, а викуплять. Я запущу національну програму викуповування і буду рухатися в цьому напрямку, щоб прибрати зброю з вулиць. Радикальний план Байдена у Сполучених Штатах сприйняли хто захоплено, а хто із жахом. Ставлення до вільного продажу зброї розділяє американців більше і сильніше, ніж політика чи підтримка демократів і республіканців. Пропозиція Байдена може ще більше роз'єднати Америку. Хоча, без сумнівів, зробить його фаворитом перегонів, але і навколо Трампа тепер згуртуються ті, хто раніше б ніколи за нього не голосував. Уже завтра чинний президент летить в Ель-Пасо, місто, де через стрілянину загинули 22 людини. Саме там, після гучної заяви Байдена, і Дональду Трампу доведеться озвучити свій альтернативний план. Адже після всього, що сталося цими вихідними, саме збройне питання стає одним з головних аргументів у боротьбі за крісло в Білому домі. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Токсичний Нотр-Дам. Активісти вимагають закрити собор саркофагом, бо через реконструкцію в повітря виділяється свинець. Ремонтні роботи довелося зупинити через загрозу отруєння робітників. Фіксували випадки отруєння і серед населення в тому районі. Більше у наступному сюжеті.
Перш ніж поновити роботи з реконструкції Нотр-Даму, необхідно повністю ізолювати його від навколишнього середовища, твердять французькі екоактивісти. Для цього пропонують накрити будівлю герметичним саркофагом, бо собор лишається гігантським джерелом забруднення повітря та може нашкодити людям, які живуть у навколишніх районах. Це перш за все заради безпеки людей, які живуть і працюють поблизу Нотр-Даму, тому що собор далі лишається значним джерелом забруднення, тому необхідно зробити зону навколо нього герметичною. Повністю ізолювати споруду металево-пластиковим саркофагом. Така технологія існує вже давно, і ми знаємо, як її використовувати. Роботи з відновлення собору призупинили трохи більш як тиждень тому. До таких заходів вдалися, аби переглянути санітарні правила. Річ у тім, що внаслідок пожежі свинець, що був у несучих конструкціях шпиля і даху споруди, розплавився і поширився у вигляді дрібних частинок. Буквально осів на місто хмарою свинцевого пилу. Тепер активісти вимагають, аби влада відповідальніше поставилася до цієї ситуації, відстежувала рівень забруднення повітря та повідомляла парижанам про ймовірні ризики. Ми просимо точну карту районів, які потрапили у зону забруднення, і щоб ця карта систематично оновлювалася. Також просимо створити центр для подальшого спостереження за людьми, які отримали дозу свинцю, чи то робітники, які займаються реставрацією, мешканці навколишніх районів або школярі навчальних закладів неподалік. Влада має бути у постійному живому діалозі із громадськістю, повідомляти про результати аналізів та рівень забруднення повітря, розповідати про ризики, щоб люди якнайшвидше могли вжити запобіжних заходів. Наразі місцеві чиновники на питання щодо саркофагу відмовчуються. Єдине, що обіцяли після відновлення робіт, так це краще обладнати робітників. Зокрема, потужними респіраторами та захисним спецодягом. Префект регіону запевнив, що з наступного понеділка працівники на локації будуть краще обладнані. Це хоча й маленький, але крок у правильному напрямку. Це означає, що влада усвідомлює проблему, але тим не менш цього недостатньо. Нагадаю, пожежа виникла 15 квітня. Горів собор усю ніч. Вогонь знищив шпиль храму, обвалився й дах. Завдяки професійній роботі пожежників усередині майже нічого не постраждало. На відновлення архітектурної пам'ятки французькі меценати та бізнесмени пожертвували сотні мільйонів євро. Відбудувати Нотр-Дам президент Франції Макрон обіцяв за 5 років. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер». Гроші в каналізацію у Кам'янці на Черкащині. Державний проєкт з реконструкції міських очисних споруд обернувся крахом і нині загрожує всьому району екологічним лихом. Ремонт там почався ще у 2015-му і по цей час фактично не закінчився. У реконструкцію влили майже 13 мільйонів гривень та каналізаційні стоки від того не стали чистішими. Цей бурхливий потік є на що інше, як скид з кам'янських очисних споруд, навіть без жодних аналізів. Тут видно, що очищенням каналізаційних вод ніхто не займається, а найголовніша проблема, що ця ріка з фекалій тече прямісінько в мальовничий Тясмин, він за 50 метрів звідси. Ділянку, де стоки потрапляють у Тясмин, Валерій намагається оминати човном. Тут мули сморід. Каже, вниз по річці вода буквально мертва. Неочищені стоки застоюються, перетворюючись на болото з фекалій. Там риби не може. Ні жоб, ні... Пройдете подивитись, ні рязки, нічого. Колись там ліс починається, колонія білих цаплі такі обліплено було. Неочищені стоки зливають у Тясмин понад 10 років, кажуть місцеві жителі. Відтоді, як у 2007-му міські очисні споруди і водоканал передали на баланс району. Жителі навколишніх сіл уже завалили скаргами міськраду. Лабораторні дослідження води приголомшують. Уміст кишкової палички перевищує норму майже у 100 разів. За даними Кам'янського лабораторного відділення, за їхніми результатами, сказано, що такий стан річкової води може привести до небажаних наслідків, а саме до спалаху інфекційних захворювань, пов'язаних з водним фактором передачі, а саме сальмонельоз, вірусний гепатит А. Це ті самі очисні споруди. Стоки тут чистять ще старими методами. Попри те, що торік завершили реконструкцію, витративши з бюджету майже 13 мільйонів гривень. За проєктом вода мала проходити фільтри, бактеріологічну обробку та насичування киснем. За фактом все це не працює, кажуть інженери. Так і мало працювати, тільки воно дуже зроблено будь по-другому, як то кажуть, качественно. А зроблено так, аби як. Тільки ж ми не можемо і за цього і фільтра нормально пустити, бо в нас тут не виходить нормальний процес.
У поганій роботі звинувачують підрядника. Змусити завершити роботи фірму не можуть, бо начебто підприємства заарештували рахунки. Голова райради каже, прийняти недороблену роботу його змусили обласні чиновники. Я бачу, що ситуація була під контролем керівництва області. В якійсь мірі ми повірили, що дійсно воно буде зроблено. І в зв'язку з тим, що кошти не переходячі, що вони не згоріли, і відповідно розумію, що я нас завіряв тоді підрядник, що нам треба 2-3 неділі, ви нам проплатіть, а за 2-3 неділі ми зробимо. Якісь міри, напевно, ми на цю аферу подалися. Навести чистоту у справі брудної черкаської води тепер взялася поліція. Там відкрили кримінальне провадження за розтрату бюджетних грошей. Та поки триває слідство, а чиновники звинувачують один одного, нечистоти продовжують скидати в тясмин. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область. Селфі ціною в здоров'я. Двоє підлітків на Миколаївщині для розваги та гарного кадру полізли на 30-метрову електроопору високої напруги. Під час підйому одного з хлопців вдарило струмом. Він втратив рівновагу. Від падіння його врятувала металева конструкція, за яку він зачепився. Допомогти намагався другий хлопець, та марно. Необачних юнаків помітили раптові перехожі. Вони викликали поліцію та рятувальників. Після знеструмлення опори дитину з висоти зняли працівники ДСНС та передали медикам. Один із хлопців не постраждав, а от іншого у вкрай тяжкому стані доправили в реанімацію. Батькам школярів висунули звинувачення у невиконанні прямих обов'язків. Останні новини з Одещини. Щойно стало відомо, що у лікарні міста Роздільна підірвали гранату. Двоє людей загинули. Як повідомили у поліції, трагедія сталася в харчоблоці медустанови. Загиблі чоловік-підривник та жінка. Правоохоронці кажуть, гранат було дві, але друга не спрацювала. Її знешкодили вибухотехніки. Причини події з'ясовуються. Скандал у дитячому притулку на Закарпатті. В інтернеті з'явилися кадри з побитими дітьми. У насилі звинувачують вихователів. Більше про зовсім не дитячу історію наші кореспонденти. Водана Федоровна прийшла, взяла скакалку та так дала по плечі. Вихователь і куди б'ють? Цей аудіозапис разом із фотографіями днями оприлюднили в мережі волонтери після того, як навідалися в притулок для дітей у селищі Батьово. Восьмирічний Михайло, вихованець притулку, знайшов себе на одній із світлин. Розповідає, цей синець йому поставила медсестра. Після того, як разом із шестьома вихованцями спробував утікти з інтернату додому. Це Йошка. Щось навіть їм стало. Такі насильницькі методи виховання тут застосовують не вперше, кажуть діти. Я пішов у палату нам перенести, а Богдана Федоровна виділа та взяла виник та пішла та вдарила її сюди по ногах. Притулок працює вже 19 років. Щороку через заклад проходить близько 400 неповнолітніх. Директор Божиця нічого про насилля в закладі не знає. Запевняє, синці – не справа рук вихователів. Це хлопці четверо чоловік, які в нас були самовільно залишили притулок, перебували в розшуку. І прийшли із синцями. Викладачі в мене, чесно кажучи, працюють уже з самого початку. Ніколи не замічала за ними ніякої агресії. Може бути, не може бути, я на даний момент вам не можу сказати. Діти у нас бувають різні. Та історія Михайла не поодинока. На жорстокість у притулку скаржаться й інші вихованці. Кажуть, за погану поведінку часто отримують стусани та принизливі покарання. Ми піти на гроші, на свої, на яблука, не нас не дозволили. Ми раз пішли, вчепили, нас били по ногах, скакали. Мене кладився стояти, то вже там мити щітку. Зубну щітку. І я то мити. Бо там не тільки правила, мити то валять. І потім діти там допомагають. Вихователька та медсестра, на яких вказали діти говорити з нами, відмовилися. Ми коментарів не надаємо. Заходьте. А я відмовляю діти коментарі, що співні, я відмовляю коментарі. Будь ласка, я маю справу надавати коментарі ніякі. Тож самі подряпалися, чи події в притулку кримінал? Тепер це встановлюють правоохоронці. Перевіряються викладені у заяві доводи, після чого їм буде надана правова оцінка. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Це мова йде про службову недбалість. Якщо провину вихователів доведуть, їм загрожує до 3 років обмеження волі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Нові технології рятують життя. У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі з'явилося обладнання, яке дозволить лікувати більше маленьких пацієнтів. Як проводять найскладніші операції, бачили наші журналісти. У 10-річного Михайлика пухлина головного мозку. Кілька місяців тому хлопчика успішно прооперували. На самопочуття не жаліється. Хочу перше виздоровіти, а потім вже думати, що там робити, буду бавитись. Під час операції лікарі використовують ось такі спеціальні катетери, аби бачити до найдрібніших деталей усе, що відбувається в організмі маленького пацієнта. Катетер заходить через вену, от він його тут кусочок видно, йде собі в серце. Далі той катетер хірург собі контролює, бо він рентген контрастний, його видно на рентгені. Так? Він собі проходить і виходить там, де зручно Михайлові, і нам виходить отут. Для складних маніпуляцій використовували 40-річний рентген-апарат. Старе обладнання – це більше часу, та й зламатися може будь-коли. Але тепер у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі з'явився новий цифровий апарат. Це сучасна апаратура, яка має цифрові технології, яка дуже важливо для безпеки пацієнта, має менше радіологічне навантаження. За допомогою нового рентген-апарата медики швидше оперують маленьких пацієнтів, а отже дитина менше перебуває під наркозом. За останні три дні тут вже провели 5 складних операцій. Це саме стосується операцій з ендопротезами, з реконструкції кісток, пересадки кісток. Безпека пацієнта і впевненість в тому, що операція пішла вдалою, можна підтвердити протягом кількох хвилин або навіть в реальному часі. Рентген-апарат для дитячої лікарні придбали благодійники. Коштувало обладнання понад 2 мільйони гривень. Зазвичай ми не збираємо саме для обладнання або для чогось іншого. Нас підтримують українці, просто тисячі українців. Кожен своїм внеском, він може бути будь-якої суми. І коли лікарня попросила нас купити таке обладнання, тому що вони дуже-дуже його потребували, то ми зрозуміли, що це потрібно, ми порадилися з ними і придбали. Нове обладнання дозволить застосовувати в Україні й найсучасніші світові лікарські методики. У медичному центрі вже підписали договори про співпрацю з різними країнами. І скоро почнуть обмін з однією з провідних американських клінік. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Руслан Смещук. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. Цього року в Україні майже 170 тисяч абітурієнтів. Більше як третина з них уже вступили на бюджет. А ось зарахування на контракт триватиме до 30 вересня. Про перші підсумки вступної кампанії у матеріалі Магди Кривов'яз. Каріна цьогоріч вступила до магістратури. Для цього, окрім трьох державних іспитів, дівчина здавала ще й ЗНО. Розповідає, час на підготовку було обмаль, та й тести були досить складними. Майже половина її групи їх не склала. Цього року особливо логіка. Це було така камінь спотикання для багатьох абітурієнтів, тому що жахливо було обмаль час. Неможливо було зрозуміти, проаналізувати дані тексти, які нам цього року дали. Між кожним державним іспитом є 2 дні перерви. Тобто, а потім починається ЗНО, це проходить буквально 5 днів. Ви не встигаєте абсолютно нічого підготуватися. А ось Ліза тільки стала студенткою першого курсу. До ЗНО готувалася 5 годин щодня. Зрештою, буде навчатися на юридичному. Це один з найпопулярніших напрямків. Обрав я професію. Якось відразу за рік я знала, що мені подобається юридична сфера. І якось зовсім не тяжко. Загалом цього року абітурієнти вже традиційно обирали міжнародне право та відносини, стоматологію, політологію, журналістику. У Міністерстві освіти та науки кажуть, хочуть популяризувати природничі і інженерні науки. Нам треба попрацювати дуже серйозно. І це є, до речі, питання також навчання у школі. І от ви знаєте, що зараз відбувається реформа нової української школи. Ми вже навіть в початковій освіті починаємо привертати більше уваги і мотивації дітям до вивчення математики і природничих предметів. Далі це буде поширюватись на базову і старшу профільну школу. За контрактом цьогоріч навчатимуться близько 30% усіх абітурієнтів. Та й бюджетні місця вже заповнені майже на 90%. Решту розподілять між пільговиками. У цілому вступною кампанією у міністерстві задоволені і вже анонсують нововведення на наступ. Якщо цьогоріч студенти, аби потрапити на бюджет, могли подати 7 заявок на різні спеціальності, наступного року зможуть відправити лише 5. Зміни будуть і для охочих стати магістрами. Планується розширити перелік спеціальностей на рівні магістра, для вступу на які потрібно скласти єдиний вступний іспит з іноземної мови. Практика цього, сьогодні ми бачимо, що вона відверто позитивна, вона підтягує рівень знань наших випускників бакалаврату і вступників до магістратури.
Ще одна новація очікує на абітурієнтів, які складатимуть ЗНО в 2021 році. Саме тоді до переліку обов'язкових предметів освітяни обіцяють додати ще й математику. Магда Краєв'яз, Денис Швець, подробиці, телеканал Інтер. Всеукраїнські змагання юних рятувальників розпочалися у Львові. Рятують потерпілих на воді, у пожежі та надають першу медичну допомогу. Усе це під силу дітлахам від 10 років. Хто найспритніший та найсильніший, знає Христина Гашанко. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. На плацу 4-поверхівка. Головне завдання юних пожежників з палаючої будівлі врятувати потерпілого. За першість змагається команда учасників дитячого руху школи безпеки з Тернопільської області. Команда готова? Да. На старт. Внимание. Учасники команди намагаються якнайшвидше впоратися із завданням. Допомагають тренерські настанови. Назар, піднімай, мотузку! Із завданням команда впоралася майже за 9 хвилин, але учасники розчаровані. Пройти дистанцію планували на 4 хвилини швидше. Спочатку було все легко, але потім, коли сказали, що в нас щось не так, я почала дуже хвилюватися і мені стало важко, але добре все. Ми не зробили одної страховки, забулися взяти мотузочку. Так сталося. Ну, але в загальному я задоволена роботою команди, тому що це молоденькі, це самі найменші мої учасники, самі юні рятувальники. Тренер заспокоює своїх підопічних і підбадьорює. Підійшли до мене всі, всі до мене, підійшли. Підійшли до мене всі, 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 всі. Молодці. В цей час інші команди змагаються на воді. Юні рятувальники на швидкість долають 50-метрову дистанцію. За допомогою малібу намагаються дістати потерпілого із середини басейну. На старт! Увага! За перші змагаються команди із Києва та Волині. Кілька штрафів і перемога за останніми. Суть полягає в тому, щоб навчити дітей, як діяти у якихось екстремальних ситуаціях саме на воді. Це надання допомоги як самому собі, так і порятунок людини, яка в цьому нуждається. Зазвичай учасники змагань – це майбутні працівники ДСНС. Таку статистику ведуть організатори заходу. Через 4 дні судді оберуть 3 найкращі команди. Уже наступного року вони візьмуть участь у міжнародних змаганнях. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Стали відомі подробиці знищення літака Іл-76. Його обстріляли в аеропорту Місрата в Лівії минулого тижня. Літак належав українській компанії Sky Aviatrans. Про це повідомили ЗМІ. На борту був багаж Міжнародного Червоного Хреста. Іл-76 обстріляли з дронів, після чого спалахнула пожежа. Повітряна машина повністю вигоріла. Екіпажу вдалося евакуюватися. Наразі усі 8 членів команди в безпеці. Чому довелося рятувати пасажирів авіарейсу Лондон-Валенсія та як двоє іспанців за допомогою багнюки обдурили інтернет-магазин на 400 тисяч доларів? Про це та інше далі в нашому огляді. Пасажирський літак британської авіакомпанії British Airways здійснив екстрену посадку в іспанській Валенції. У лайнера в повітрі загорівся двигун. Салон затягнуло густим димом. Постраждали 19 людей. Пасажири відчули нудоту та запаморочення. Трьох навіть забрали в лікарню. Пасажири поскаржилися, що після посадки їм не допомагали ані робітники аеропорту, ані представники авіакомпанії. Мовляв, навіть не запропонували води. Невдовзі українці зможуть спостерігати у небі яскравий зорепад. Метеоритний потік Персеїди відбудеться наступного тижня та досягне піку у ніч з 12 на 13 серпня. Вчені повідомляють, що можна буде побачити падіння близько 100 метеорів за годину. Спостерігати за цим явищем найкраще близько опівночі. Щоправда, завадити може місяць. Цієї ночі супутник Землі також світитиме яскраво. Вчені б'ють на сполох через глобальне потепління у Гренландії. За один день на острові розтанули майже 13 мільярдів тонн льоду. Це рекордна кількість за всю історію спостережень. Стовпчики термометрів зафіксували аномально високу температуру – 2,7 градуса Цельсія. Через танення гренландського крижаного щита вже підвищився рівень світового океану. Вчені зазначають, що потепління у Гренландії призвела хвиля спеки у Європі. Двоє іспанців обікрали найбільший у світі інтернет-магазин «Амазон» майже на 400 тисяч доларів. Зловмисники купували дорогу електроніку і повертали назад коробки із грязюкою. Адже «Амазон» не перевіряє, що повертають клієнти. Магазин лише зважує товар, щоб переконатися, що вага не змінилася. Награбовані зловмисники теж продавали в інтернеті. Схема працювала ідеально, допоки магазин не змінив правила і його співробітники не почали відкривати посилки. Кмітливих підприємців вже спіймали та звинуватили у шахрайстві.
У Японії через аномальну спеку за тиждень померло 57 осіб. Температура перевищила 40 градусів за Цельсієм. Більшість загиблих віком 65 і старші. Понад 18 тисяч людей по усій країні вже звернулися до лікарів. В них діагностували теплові та сонячні удари. Медики у цей період радять не виходити на відкрите сонце у час його найвищої активності, пити багато води та уважно стежити за самопочуттям своїх літніх родичів, колег та сусідів. Спека не завада для науки. Японська компанія успішно протестувала літальний апарат для перевезення пасажирів. 150-кілограмова машина піднялася у повітря на хвилину, а потім плавно приземлилася. Апарат долає силу тяжіння завдяки 4 пропелерам. Розробка допоможе розвантажити дороги в країні. За планом, літаючі вантажні авто надійдуть на службу вже у 2023 році. Пасажирські перевезення на повітряних машинах японці мають намір запустити з 2030 року. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.